У мене кум і не прости, відказати можна золоти. Все уміє він і може, щось потрібно допоможе. Кум на цілий світ один такий, Саша. Молодість, амбіність і азарт. Ти обожнюєш онуків, ти це щастя, запоруха. І на тебе глянеш, ти козак. Хоч трішечки посміятись, подумати про щось хороше, про людське. І все ж таки в Україні кумовство не на останньому місці, так? А сьогодні в Саші ювілей. Скільки ж, Саша, ти в Трускавці зібрав гостей? П'єм за дочок, за дружину, за онуків і за сина. Ще ви все в Україні! За тебе! Ваші оплески! Народна артистка України! Вітаємо, вітаємо бурхливими оплесками! Народна артистка України! Шановні друзі! Шикумом ніколи не був на сцені, вибачте, що не так, але трошки посміялися. З вами танцював заслужений діяч мистецтва України Олександр Главацький. Цей прекрасний вечір я бажаю всім нам миру, щасливої долі, Божих благословінь і перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава Ісусу Христу! І слава Золотий голос України, який любить Україну, прославляє українською піснею, тому що наша мова, наша пісня – це є зброя. Дуже дякую, пане Олександре, ваші оплески, це експромт, він не знав.